Представляємо вашій увазі HD-відеопанель ATIS AT400 HD, яка поставляється у трьох кольорах – чорний, сірий та золотий. Антивандальна панель оснащена CMOS-матрицею і камерою з роздільною здатністю HD 1280 на 720 пікселів, а кут огляду складає 120 градусів. Вбудоване інфрачервоне підсвічування з датчиком освітлення дозволить побачити гостей навіть у повній темряві. В комплект поставки входить відеопанель, кронштейн для кріплення на стіну, кутовий кронштейн, необхідні монтажні елементи, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Для використання панелі з аналоговими моніторами, які не підтримують стандарт AHD, панель необхідно перемкнути у формат CVBS. Для цього треба утримувати кнопку переключення, яка знаходиться на зворотній стороні, протягом 5 секунд. Для повернення до формату AHD необхідно провести ту ж процедуру. Відеопанель в цей час повинна бути увімкнена. Будьте в курсі цікавих новинок у світі систем безпеки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал Безпека Шоп.